Безперечно, ми любимо своїх рідних, піклуємося про них. Але коли людина йде життя, через певен час про неї забуваємо. Священники ж нагадують, недарма під час відспівування у храмі лунає фраза, що у Бога немає мертвих, у нього всі живі. Всі ми надіємося в ітогі встретитися з Господом. І по його заповіді ми чекаємо всеобщого воскрешення. І ми повинні благовійно відноситися також к своєму тілу, оскільки тіло є, ще раз повторюсь, храмом душі. І образом Господь кожного чоловіка створив по своєму образу. Ми, звісно, повинні почтительно до цього відноситися. Зазвичай у народі поминають померлих їжею, та варто пам'ятати, що з церковної точки зору неприйнятно, коли на могилі залишають харчі. Ще гірше, коли ставлять горілку і цигарки. Покійним це точно не потрібно. Краще зробити так. Коли чоловік приносить в храм пожертвування в виді їди, ця їда передається іншим людям, які нуждаються в ній. Просто нужно совершать и духовную, и материальную милостыню о своих почивших родственников, потому что они этого сами сделать для себя не могут. Мы можем. Мало того, еще это для нас тоже является помощью, потому что когда мы сеем доброе, то и доброе пожинать тоже будем. За церковним вченням, доки людина жива, вона може каятись та виправляти помилки перед Богом і людьми. В іншому світі вже нічого змінити не можна. Тому радуниця якби зобов'язує християн ще більше молитися за рідних та знайомих, що пішли з життя. Важні і нужні молитви, прежде всего, конечно, родственников. Поэтому в храме есть такие вот эти особенные дни. Это дни поминовения умерших. Особенно молитвы церковные. Очень самая сильная молитва, самая такая действенная, это подавать человека на бескровную жертву в храме. Потому что это когда человека поминают на литургии, вынимают за него частичку, потом эту частичку священник опускает в чашу с кровью Христовой со словами «А мой Господи, грехи здесь поминавшихся». Втім, не можна купити милість Божу за гроші. Просто прийти в храм, заплатити, щоб замість нас помолилися інші. Молитва – це не обряд, а поклик душі. Тож особливе місце радуниці в річному колі церковних свят відразу після світлого пасхального тижня якби зобов'язує християн пам'ятати про вічне життя.